Ну, давайте почнемо із останніх новин. От буквально у суботу у Львові були ракетні удари. Давайте поговоримо все-таки про те, що пошкоджено, які збитки, звідки летіли ракети і взагалі, що це були за ракети. Це третій потужний обстріл, який ми зазнали впродовж 2 тижнів. Перший потужний удар відбувся по об'єктах на Яворівському миротворчому полігоні. Це якраз 20 кілометрів від Польщі, від НАТО, від Європейського Союзу. Потім минулого тижня був обстріл літакоремонтного заводу, знищені корпуси. То саме стосується атаки, яка була в суботу. Попали в 2 великих потужних об'єкти. Об'єкти є знищені, це наші промислові підприємства. Як ви знаєте, пожежу гасили фактично половину доби, але загасили. Людських втрат немає, 5 людей зазнали поранення. Достатньо точно були проведені відповідні удари. І саме цікаве, що це ж відбувалося під час виступу Байдена, його промови в Варшаві. Тому тут є певний символізм, так само, як і перший удар, який відбувся 2 тижні назад по миротворчому центру. Я думаю, якраз і був тим тригером, який дав імпульс, що Байден приїхав до Польщі, тому що тоді це викликало надзвичайно жваву дискусію, цей обстріл. Я ж після цього мав розмову з мером Перемишля, з багатьма польськими політиками. Для них війна – це було десь так далеко, знаєте? Далеко-далеко. Тут вони зрозуміли, що війна є на їхньому порозі. Тому десь так. Збитки достатньо великі, дуже серйозні, але головне, що ніхто з львів'ян не загинув. Це саме важливе. Так само били ж в нафтобазу, про яку ми, власне, з вами говорили про пожежу, яку півдоби гасили. Я так розумію, що все пальне, яке там було, всі нафтопродукти, які були на нафтогазі, вони на нафтобазі, вони повністю знищені. Так, знищена нафтобаза, знищений ще один великий наш промисловий об'єкт. Ну, щоб ви розуміли, ми ще до 25 числа всі мілітарні об'єкти з Львова позабирали. Якщо сьогодні атакують Львів, то атакують виключно цивільні об'єкти цивільних людей. Але знову ж таки, на нафтобазі були все-таки, було пальне. Можливо, якось треба секретно так само перевозити бензин і решту, якось десь їх переховувати. Зараз на цим є робота якась? Ну, дивіться, ну це ж посівна. Пальне для посівної. Ну, куди ти його сильно сховаєш? Там був якийсь певний об'єм, який ще не вивезли. Ну, от по ньому влупили, і він загорівся. Насправді, дуже якісна робота МНС, молодці, спрацювали чітко, швидко, наскільки це було можливо. Взагалі всі служби в цей місяць показують феноменальну злагодженість і якісну роботу, включаючи і поліцію, і Службу безпеки, територіальна оборона. Просто захоплений відвагою всіх людей, які добре роблять свою роботу. Чи говорили ви після цього цієї атаки із міністром оборони і київською владою загалом, столичною владою? Ну центральною, давайте. Ми з Кличком мали розмову навіть ще під час тих бомбардувань. Він зразу мені зателефонував, коли поступила інформація. З міністрами ми є постійно на зв'язку, але я не можу їх відволікати питаннями, які не стосується загально державних справ. То, що стосується міста Львова, то ми всі питання вирішуємо в координації з головою військової адміністрації Максимом Козицьким. Фактично в день ми по 5-6 разів комунікуємо між собою. Питання таке, а яка стратегія цих авіаударів? Це не авіаудари, це невідомо. Ну, я так розумію, це з Севастополя летіли ці ракети, правда? Так, це були ракети, випущені з Севастополя. 6 з них влучило у Львів, власне, в суботу. Тобто, я правильно розумію, що стратегія цих ударів – це, по суті, відрізати можливість логістично допомагати, в тому числі, Києву, іншим регіонам, і серед іншого, і в тому числі, пальним, і з іншого боку, це наводити страх на Західну Україну, що війна триває повсюди? По-перше, це знищення об'єктів цивільної інфраструктури.
Звичайно, це є питання залякування людей. І це демонстрація сили НАТО, тому що Львів знаходиться, скільки там, 60 кілометрів від Європейського Союзу. Угу. Особливо в той час, коли виступає президент Сполучених Штатів. В цьому, я думаю, певний символізм. Але, щоб ви розуміли, мені страшно було 24 числа, коли почалася вся оця атака. Коли тільки почалася? Угу. Так, 24 лютого. А зараз, ну, ми вже це сприймаємо, ну, це війна. Просто кожен має робити добре свою роботу. Мені приємно, що люди дуже чітко по сигналах йдуть в укриття, і таким чином ми рятуємо життя людей. Дуже багато посольств із Києва переїхало у Львів. Яка їхня реакція на ці удари і на ту загрозу, які вони зараз живуть? Ну, звичайно, що це не додає оптимізму, але посли, які знаходяться зараз у Львові, це є відважні люди, які мають досвід перебування в тому числі в гарячих точках, тому виконують свою роботу, коли є алярми, йдуть в бомбосховище, а так працюють, зустрічаємося з ними, обговорюємо ситуацію. Вони фактично репрезентують свої держави і вони інформують про ситуацію, яка є у Львові, ситуацію, яка є в країні, безперечно. Ніхто не виявив бажання переїхати зі Львова там на Польщу чи кудись далі? Ви знаєте, цей процес відбувається, враховуючи протоколи безпеки тої чи іншої країни. Хтось з послів на один-два дні йде в Польщу, потім вертається. Хтось, наприклад, як Австралія, вони виїхали зразу після початку воєнних дій. А дуже багато є на місці, китайці на місці, литовці на місці, французи. Ну, з ким я контактуюся, всі на місці. А Сполучені Штати взагалі у Львові, чи вони раніше ще за кордоном? Ні, дивіться, є представники посольства, а повірена пані Кристіна, вона час до часу приїжджає. Угу. Вони всі працюють відповідно до протоколів, які затверджені їхніми країнами, на випадок подібних ситуацій. Питання таке, а під час останніх останніх ударів повітряна тривога спрацювала? Так, звичайно, спрацювала достатньо якісно. І ми чітко розуміли вже за декілька хвилин, що атаки йдуть прямо на Львів. Як взагалі зараз реагують містяни? Тобто вони... Бо, ну, ми розуміємо, що на Західній Україні все-таки ситуація спокійніша. Я просто тільки-тільки з Києва приїхав, воно дуже жорстко б'є в голову. Знаєте, коли на кожні там кілька метрів блокпости, тебе перевіряють документи, і ти не знаєш, чи вдарить зараз, чи не вдарить, чи прилетить, чи не прилетить. Як повпливали ці удари на львів'ян? Можливо, хтось почав більше виїжджати за межі Львова, і так само, як це попливало на переселенців, тому що у вас, здається, 200 тисяч переселенців було зафіксовано, чи їх зараз зменшилось? Ні, насправді, одні приїжджають, другі від'їжджають, але 200 тисяч є стабільно. Є стабільно, тому що ви сьогодні не знайдете у Львові в оренду жодного номера в готелю, чи кімнати в хостелі, чи в апартаменті. Ну і дуже багато львів'ян в себе вдома поселяють людей, велика їм подяка, і більшість поселяють безоплатно, просто допомагають. Угу. Львів'яни вже змирилися з тим, що йде війна. Коли були оці суботні обстріли, то я зразу ж поїхав подивитися, реально оцінити ситуацію, спілкувався з мешканцями, які якраз виходили з укриттів. Ну, звичайно, люди збентежені, тому що дуже багато було понищено вікон, угу, на об'єктах, які знаходяться поруч, це і дві будинки, це і школи, садочки. Ну, але ми зразу ж наступного дня приступили до роботи, щоб привести все до пуття. Ну, ви розумієте, в Маріуполі, в Харкові, в Чернігові ситуація в тисячу разів є складніша. Ви праві. І тому наша задача, в першу чергу, допомагати тим містам, які сьогодні знаходяться під постійними обстрілами. Mm-hmm. І добре виконувати нашу роботу, тому що держава має функціонувати.
Сьогодні підприємства у Львові переходять на 2-3 змінну роботу, тому що важлива є продукція, важливі є податки і важлива є зарплата. Ви не можете надіятись на тільки допомогові кошти з країн Європейського Союзу. Наша економіка сьогодні має працювати достатньо якісно, як годинник, там, де це є можливо, в тих містах, де це є можливо. Оце є сьогодні наша відповідальність, то, чим ми займаємося зранку до вечора. А є у вас дані, скільки львів'ян все-таки виїхали з Львова? Ну, небагато, якщо чесно. Небагато. І навіть ті, які виїхали в перші дні, багато з них вже повернулося. Може, в перші дні народ був шокований, наляканий, тим більше всі західні аналітичні центри говорили, що це буде тривати декілька днів, що Україна не вистоїть, а коли всі побачили, що наші вояки показують мужність, героїзм, люди почали вертатися. Ну, особливо, що приємно, десь більше 200 тисяч чоловіків вернулося в Україну за останній час. Оце великий плюс. Оце, знаєте, гордість, тому що це той аргумент, який викликає подив і захоплення. Особливо в наших партнерів, коли я говорю з послами, коли я говорю з іноземними журналістами, вони говорять, да, це круто, значить ви переможете. У мене таке досить гостре питання, тому що ми не знаємо, що коїться в голові Путіна, і ми не розуміємо, на що він реально готовий йти. І чи готовий зараз Львів до повномасштабної війни саме на теренах Західної України в тому числі? Ми до цього готові з першого дня. Ми достатньо серйозно вибудовуємо територіальну оборону. У нас сформовані дві бригади, 103-я, 125-та. У нас більше 66 сотень. Це в кожній сотні по 100 людей. Це добровольчі об'єднання, тренування, патрулювання. Час до часу знаходять диверсантів. Тут же Служба безпеки працює достатньо якісно з поліцією. Сьогодні всі міста знаходяться в однаковій ситуації. Ти не знаєш, куди влучить російська ракета. Тому всі мають бути готові. Якщо є алярм, треба йти в укриття. А якщо алярму немає, робити свою роботу дуже якісно. Нема сьогодні безпечних міст і міст, де можна переховатися. Слухайте. Якщо ракета з Севастополя, скільки там, за півгодини долітає і бомбардує, а хто знає, яка наступна ціль? А скільки треба часу, щоб з Севастополя у Львів прилетіло? От зараз ви якось вираховували? Так виглядає десь півгодини. За півгодини воно долітає. Да. Ну, я так бачу, що в них єдиний вихід на Західній Україні – це лише от такі ракети. А як вони сюди зайдуть? Їх з кожного вікна вистрілювати будуть. Знаєте, сьогодні наші хлопці в Маріуполі і в Харкові захищають і Львів, і Україну. 300%. Кожного з нас. Тому важливо максимально допомагати. Я думаю, що Львівщина – одна з тих регіонів, яка чи не найбільше дає, власне, наших вояків. Дуже багато наших вояків служать, от я постійно з ними спілкуюся, і в Чернігові, і в Миколаєві, і в Маріуполі. Ну, просто, знаєте, велика гордість береться ну, за наших вояків. Мушу вас запитати про інформаторів. Скільки загалом у Львові вже оцих коригувальників, інформаторів затримали? І що це за люди? Це місцеві чи це якісь люди, які там приїжджали завчасно, поселялися, знайомилися? Розкажіть про це. По-перше, це є компетенція Служби безпеки. Звісно, але вони вам доповідають. Можу вам дати інформацію, що роботу Служби безпеки робить достатньо якісно з поліцією. Можу тільки сказати, що такі факти були. І треба бути на чеку кожного дня. Так місцеві чи все-таки приїжджі? От в мене таке питання. Мікс. Угу. Мікс. Мікс. Російська агентура почала роботу заздалегідь. Ще з минулого року. І почала роботу по всіх містах нашої країни. Тому що в них, я так розумію, були плани на Україну, на всі наші містечка, великі, маленькі. І тільки мужність наших вояків ламає їхні диявольські плани. А
по останніх ударах. Там була інформація, що затримано двох коригувальників. Ви про них можете говорити? Чи це місцеві, чи не місцеві? Ну, який їхній соціальний статус? Ця інформація, яка офіційно подана Службі безпеки, це та інформація, яку можна обговорювати. Більше ні. Тільки двоє чи більше затримано тоді? От то, що було оприлюднено, та інформація, тій треба і вірити. Більше я вам не скажу. Зрозумів. І останній блок, напевно, це про країни НАТО. Тому що ви поруч з кордоном польським. Що говорять ваші все-таки польські партнери? Яка буде реакція реально НАТО? Тому що, очевидно, навіть коли президент Байден в Польщі, ракети прилітають у Львів, і ви самі сказали, що це чіткий сигнал усім країнам НАТО, що хлопці, ми вам тут привіти передаємо, що будете робити. Що вам кажуть наші західні партнери? Насправді, в перший день готовність допомагати була нульова. На третій день вона почала з'являтися. За тиждень часу після початку російської агресії почали розуміти, що є сенс і Україна воює. А коли вже пройшов місяць, ну то вже є тверде бажання підтримувати Україну, але наразі підтримувати виключно тою зброєю, яка мінімізує наші втрати. Про наступальну зброю мова поки що не йде, тому що НАТО перелякане. І ваш колега Ткач, здається, так? Михайло. Написав дуже класний блог, я його вчора читав, про те, що Росія робить те, що їй дозволяє світ. Так. На превеликий жаль, тому що більшість країн НАТО, вони перелякані. Колись, ще раніше, декілька років тому назад, було опитування серед громадян країн НАТО, хто готовий захищати інші країни. Тільки дві країни висловили готовність захищати інші країни – це Канада і Сполучені Штати. Тому, якщо б, не дай Боже, сьогодні атака агресора була на території, які під опікою НАТО, невідомо, чим би там все закінчилося. Тому що готовності в них немає. Я от приймав у Львові мера Талліна, ну то він приїхав, власне, побачити, як місто функціонує, тому що вони знаходяться на кордоні з Росією. І з його слів я зрозумів, що там готовності населення захищати немає. Вони всі надіються на американців. От американці прийдуть нас захистять. Ну, американці не можуть зробити роботу за весь світ. Тому вся структура безпеки в світі має кардинально бути змінена. Також цікавий аспект, нульова реакція на початок вторгнення була зі сторони міжнародних організацій, які мають займатися тими людьми, які вимушено переїхали з одного міста в інше, ховаючись від бомбардувань. Станом на сьогодні, от пройшов місяць, активної позиції міжнародних організацій поки що немає. Я не бачу. Тільки вони починають потрошки, знаєте, там, як говориться, розуміти, що робиться. Тому що в перший тиждень часу нуль реакцій. Я ж тоді давав достатньо жорсткий меседж. Вони щось зарухалися, почали імейли писати. Тому що сьогодні для нас великим питанням є нове житло. Ну, з тих 200 тисяч ми вже сьогодні розуміємо, що 50 тисяч залишиться у Львові, і нам треба думати, як вони будуть жити. Вони ж не будуть в школі жити все життя, правильно? Значить, треба будувати житло, і житло будувати таке, де, в принципі, гідно можна жити. Якраз це питання сьогодні проговорювали з міністром Чернишовим. Проговорюємо це питання з колегами з Європейського Союзу, щоб координувати з Європейським інвестиційним банком, Європейським банком реконструкції і розвитку. Це надзвичайно серйозний пласт, який потребує титанічної праці, тому що ми не Сирія. Нам не можна, знаєте, приїхати, поставити 10 будок і от ви там живіть. Так. Розумієте? І цей блок дуже важливий є. І плюс робота, тому що до Львова дуже багато переїхало підприємств, і сьогодні люди, які приїхали до Львова, ми їх зв'язуємо з нашим львівським бізнесом, тому що люди хочуть працювати, люди хочуть вплітатися в структуру міста. Це також дуже велика відповідальність, яка лягає на нас. Взагалі, сьогодні треба з одної сторони думати про поточну ситуацію,
тому що питання безпеки має бути у фокусі кожного з нас, а також думати, як має бути вибудований завтрашній світ. Тому що Росія ж була, є і буде нашим сусідом, і вона була, є і буде агресором завжди. Навіть якщо ми і вийдемо на якусь домовленість, ви ж розумієте, що ця домовленість буде тимчасовою. Я це прекрасно усвідомлюю. Це просто на рік, на 5 років. Тому а якщо це... навіть рік, це буде дуже добре. Це камон. Це рік, так. Це довго, я вважаю. Ну так, але це розумієте, це не тільки ви маєте розуміти, це має розуміти кожен громадянин нашої країни. Кожен громадянин нашої країни це має розуміти. Ну я взагалі бачу, що зараз така гра почалася вже, знаєте, на втому. От в суспільстві вже присутня ця втома, і вона так проти нас буде грати, і мені здається, що росіяни цього і очікують, щоб ми вже почали гристися всередині. Бачите, в часи воєнного стану можна застосовувати ці інструментарії, які не можна застосовувати при мирному житті. Тобто питання мобілізації внутрішньої має стояти жорстко до того часу, поки ми не вийдемо на потужний рівень, щоб Росія боялася взагалі думати про напад на Україну. Оце то, що ми повинні зробити. Ми повинні сьогодні абсорбувати досвід трьох країн. В першу чергу це Ізраїль, який знаходиться в оточенні не зовсім дружніх до себе країн, і де всі військово зобов'язані, чоловіки і жінки, це є нормою. Ми повинні абсорбувати досвід Швейцарії, яка має найкращу у світі територіальну оборону, і кожен вдома має зброю, постійні вишкіли, навчання для всіх, і чоловіків, і жінок. Ми повинні абсорбувати досвід Фінляндії, яка має населення 5 мільйонів, а боєздатна армія 150 плюс 150. Тобто 300 тисяч людей готові захищати Фінляндію, тому що вона є сусідом Росії, це з 5 мільйонів, а 5 мільйонів – це і жінки, і діти, і старші особи. Та ж сама Фінляндія має найновіше озброєння, щоб ви розуміли, не будучи членом НАТО. Вони одні з найкращих в мілітарному плані, просто про це чомусь ніхто ніколи не говорив. От ми повинні... Тепер всі говорять, тепер, власне, так. Всі згадали про Фінляндію. Ми повинні бути крутішими, ніж Ізраїль, Фінляндія і Швейцарія разом взяті. Тому що в нас кордон з Росією є в десятки разів більше, ніж в інших країн, розумієте? Оце то, що перед нами... І ми повинні виробляти все в Україні. Весь мілітарний пакет, який треба для захисту і для протидії, має вироблятися в Україні. Це має бути кооперація з найвідомішими західними компаніями. Це треба звести до нуля будь-які корупційні речі. Це тотально треба переосмислити роботу Укроборонпрому і всіх структур, які мають дотичність до військово-промислового комплексу. Треба відійти треба переглянути взагалі всі ці процеси, не буду даватися в деталі, це вже нюанси. Андрій Іванович, так. Вибачте, що вас перебиваю, ви просто говорили про переселенців, в мене по цьому два уточнення. Чи львів'яни ставляться нормально до людей, які приїхали до вас у місто, тому що я розумію, що через те, що люди багато з'їжджаються в твоє місто, в тебе з'являється певний, що називається, напруга. Тобто, чи львів'яни, немає якихось конфліктів із приїжджими і людьми, які живуть у Львові давно? 99% сприймають позитивно, допомагають і фактично відносяться до своїх рідних. Звичайно, є, напевно, якісь невелика частина людей, які мають певний жаль, які з чимось незадоволені, але це з тої категорії, що вони все з собою незадоволені, розумієте? І незадоволеність з собою вони переключають на інших людей. Але не треба на будь-які такі прояви агресії піддаватися, просто робити свою роботу і все. І ви сказали про цю розмову з Чернишовим, з різними нашими західними партнерами. Я розумію, що це будуть якісь... такі, типу, містечка під Львовом для переселенців будуть будувати. Я би не зовсім говорив про містечка. По-перше, кожне місто має багато проєктів стосовно забудови, і треба це все переосмислювати. І тут треба, з одної сторони, і дбати про тих людей, які, ховаючись від бомбардувань, сюди приїхали,
тих людей, які приїхали з підприємствами, які важливі для держави. Ну і треба пам'ятати про наших військових, які після перемоги вернуться додому. І також вони повинні мати певну підтримку. Львів, до речі, ще не єдиний, який впродовж тих 8 років війни виплачує кожному хлопцю, дівчині, яка пройшла війну, 100 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Угу. Це ми почали з 15-го року, і до сьогоднішнього дня ми це виплачуємо, незважаючи ні на що. Такої програми немає в рамках держави. Дуже часто держава пробує це все перекидувати на міста. Ви знаєте, яке сьогодні навантаження бюджетне лягає на місто Львів, навіть враховуючи людей, які сюди приїхали, це ж треба забезпечувати, годувати. Всі служби мають працювати з подвійним, потрійним навантаженням. Але, не уявляю, а скажіть, я ж не знаю, скажіть, яке зараз навантаження, скільки цього. Дивіться, щоб ви розуміли, один день для того, щоб отримати 200 тисяч людей, це орієнтовно мільйон доларів. Ага. Це за розрахунками західних фахівців, які мають подібний досвід. І ці кошти треба знаходити кожного дня. Потім допомога нашим військовим. Це також один з наших пріоритетів, який в нас завжди був, є і буде. Слава Богу, що мешканці включилися, бізнес включився. У нас сьогодні весь наш кластер рестораторів, готельєрів, всі ж готують їсти, всі допомагають. Щось західні партнери, а тут скоріше міста, наприклад, дуже багато допомоги йде від польських міст. Наприклад, польські міста разом зібралися, передали Львову 20 автобусів. Правда, а фінансово, фінансово як ви даєте собі раду? Звідки ви берете гроші зараз? Ну, по-перше, підприємства ж працюють, податки сплачуються. Угу. Ми бюджет наповнюємо, але повністю ми переорієнтували бюджет. В першу чергу це функціонування міста, забезпечення наших стратегічних підприємств, щоб вони якісно могли працювати. Друга річ – це є допомога тим людям, які сюди приїхали, допомога військовим. Тобто ми мінімізували будь-які видатки, тобто ми сьогодні не почали жодні там роботи капітального будівництва, інших речей. Ну, от відновлювальні роботи, от були ці обстріли, там повилітали вікна, треба це все поправити, робити, ну, це серйозні кошти, інші речі. Тобто це фактично життя зовсім іншої реальності. Було одне життя до 24 лютого, зараз інше життя. Інше, да. То оці останні два питання в мене. То де житимуть люди, які приїхали у Львів і залишаться у Львові жити, я так розумію? Ми про 50 тисяч приблизно говоримо. Де вони будуть жити далі? Ми плануємо почати одне з будівництв в квітні місяці. Плануємо достатньо швидкими темпами збудувати один з перших об'єктів. Зараз ми, звичайно, робимо інвентаризацію всіх дозволів, які видавало місто впродовж останнього часу. І спільно з міністерством ми напрацюємо модель, яка буде робочою для всіх інших міст нашої держави. Взагалі треба переосмислювати життя міст. Тому що, ну, подивіться, Маріуполь – це зовсім по-іншому. Там, якщо вже будувати, то це дійсно мають бути дуже якісні архітектурні проекти, модерні, сучасні. То ж саме Харків, то, що знищено є. Це не можна просто взяти там стару будівлю, відбудувати. Якщо вона пам'ятка архітектури, звичайно. Якщо вона не має такої цінності, то це вже має бути нова, сучасна будівля. Ну, і треба завжди пам'ятати про культуру, про освіту. Чомусь про це сьогодні мало говорять. Тому що, ще раз наголошую, Росія була, є і буде джерелом агресії для України. І то, що президент в своєму інтерв'ю дуже якісно сказав, я думаю, що на наступних 50 років Росію треба ізолювати від цивілізованого світу. І це є ця країна, яка програла війну, і вони повинні нести дуже серйозне покарання перед всім цивілізованим світом. І питання останнє. Давайте все-таки поговоримо про найближчі місяці. До чого реально готується Львів? Тобто, який реальний сценарій на кілька місяців? По-перше, я думаю, що ця війна буде тривати в тій чи іншій фазі десь до кінця літа. Можливо, там наступні місяці буде складно, можливо, літом трошки буде, як це, спокійніше, не спокійніше, але ми повинні все рівно виходити на якийсь документ, так? І тут відповідальність, звичайно, президента. Я думаю, він якнайкраще володіє ситуацією, знає всі нюанси.
і має легітимне право приймати всі важливі рішення. Тобто ми розраховуємо свої сили надовго. Коротко вам скажу. Тобто в мене немає там ейфорії, що завтра закінчиться. Десь, ну, якщо до вересня така гостра фаза закінчиться, то це буде добре. А що буде після вересня? Після вересня? Ну, можливо, буде якийсь перепочинок в плані часовий, але скільки він буде, важко передбачити. Може тиждень, може місяць, може рік, може трошки більше. Це в залежності, як світ акцептує завершення активної фази війни. Тому що сьогодні російська агентура в всьому світі починає закидувати такий наратив, що Росія не може програти. А ми повинні дати чітке розуміння, що Росія програє цю війну, і вона її програє, і керівництво Росії має тотально змінитися. Тому що ці люди, які завдали такого болю нашій країні, взагалі цивілізованому світу, не мають права більше приймати жодні рішення і сидіти за жодним з столів з тими, хто приймає рішення з точки зору світового порядку. Всі організації мають переосмислити свою роботу, тому що та ж сама організація Об'єднаних Націй, ну це сьогодні є тормоз. Це є тормоз. Будь-які інші організації, ну ніхто не був готовий взагалі. Але це вже окрема тема, окремої розмови. Я думаю, що Україна має достатньо багато фахівців, які повинні працювати сьогодні в міжнародному полі, якісно робити свою роботу. Слава Богу, маємо хорошого міністра закордонних справ, хорошого міністра оборони, вони просто молодці. Приклад якісної роботи. Андрій Іванович, я дуже вам дякую, що ви знайшли час і поспілкувалися з нами. Давай, па-па, щасливо тобі. Побачимось, слава Україні. Бай.